Їх люблять найбільше – футболістів, які забивають м'ячі, нападаючих. Вони ювеліри своєї справи, тому головні кумири та народні герої. Їм заздрять, ними пишаються. Найкращих завжди вибирають серед них. Блохін – найбільше зіграв, найбільше забив. Встановив купу рекордів. Міг заграти в будь-якому європейському клубі, але став вітриною радянського футболу. Кар'єра Біланова була дуже стрімкою. 2 роки перебував у «Зеніті Слави», забив багато, особливо на європейській арені. За швидкість був названий ракетою. Один з перших, хто виїхав до закордонного клубу. Стати своїм там не зумів. Шевченком пишається вже незалежна Україна. У «Динамо» він починав свій шлях. Головні штрофеї виграв у футболці Мілана. Там він бив рекорди, там його коронували, там він заробив свої мільйони. Його прізвище стало синонімом успіху. Вони жили у різний час і грали у різний футбол. У них різні історії, зате усіх трьох свого часу називали найкращим футболістом Європи. Золотий м'яч тричі гостював в Україні. Восени 2005-го тут святкували 30-річчя першого приїзду. Ювіляра оточували найрідніші – батьки та дружина. Цього вечора вони були змушені ділити його увагу з шанувальниками. Дехто з них про його футбольні звитяги дізнався лише з кадрів документальної хроніки. Для них він герой легенди. Дехто пам'ятає його голи. Для тих він назавжди залишиться футболістом номер один. Але вшанувати його вважали за честь всі. Я хочу подати Олегу, і потім почну показувати своє творчество. І думаю, що пожелати? Ну, президенти сидять, Шевченко приїхав. Це було нелегко. Ну, всі зайняті, всі зайняті. Цей вечір став унікальним. Навіть діючий найкращий футболіст Європи довго шукав своє місце серед іменитих попередників. Вперше 3 наших володарі золотого м'яча опинилися на одній сцені. Усі 3 з бокалами шампанського. Смак цього напою для них завжди асоціювався з перемогами. У кожного з них їх було дуже багато. Ця ж особлива. І не тільки для них. Молодість не могла оцінити важливість справи. Розуміння прийшло пізніше. Кожен з них своїм золотим м'ячем подарував щастя усьому народу. Все-таки молодой парень, друг Бабак, сразу попав в таку еліту. Тим более 22 года думать о золотом мяче, ну, наверное, в закрытом обществе, как Советский Союз,
никто никогда не думал, после Яшина, наверное, что еще кто-то получит золотой мяч. Как все так произошло неожиданно, конечно. Сюда, в киевское «Динамо», приехал с «Франсфутбола» человек, в общем-то, и как бы мне сообщили о том, что я кандидат на обладателя лучшего футболиста Европы. Я узнал об этом от журналиста. От журналиста «Франсфутбола», от моего друга. Он мне позвонил и сказал, что где-то 80% то, что я займу первое место. Как бы я так, ну, не сильно придал этому значение. Ну, а потом, когда уже объявили, конечно, у меня, я был дома, я был на Молдаванке, все дома с родителями. Собрались друзья, отец собрался, мать, ну, ввиду того, что был известный человек, получилось отправить круиз по Европе, и она как раз узнала там, а мы дома праздновали. Помню, что мне приходилось поехать в гостиницу «Украина», там был ресторан, сейчас «Премьер Палас», взять еды, купить шампанского и привезти все это домой, потому что дома ничего не было, я как сейчас помню. Ну, дома, естественно, бутылку шампанского открыли с родителями, а еще пока не осознавал этого всего. Ну, я праздновал и дома, я праздновал и с командой, я приезжал и в Киев с золотым мячом, я праздновал здесь. То есть это было серьезное событие в моей жизни. 2004, Андрей Чеченко. До золотого м'яча наймолодший із них йшов довго, крок за кроком. Був четвертим, був третім і нарешті таки дійшов до головного трофею. Всі золоті м'ячі, вони даються в Парижі. Останнє час, я не знаю, як до цього було, але вони всі даються в програмі «Канал Плюс». У грудні 2004-го у Парижі падав золотий дощ. Він сприймав це як належне. Звик, що футбол став більше, ніж гра. Et c'est le troisième ballon d'or remporté par un joueur ukrainien après Blokhin et Belanov. Mais c'est surtout le troisième ballon d'or remporté par un joueur ukrainien formé au Dynamo de Kiev. Bravo! Шевченко став першим з наших, хто купався в такій розкоші. Попередні рази все було набагато скромніше. Мені вручали золотий м'яч. Перед Баварией, перед игрой, на, по-моему, или на Суперкубок, или Лига Чемпионов. Тогда Лиги Чемпионов не было, а Кубок Чемпионов был. Прямо на стадионе вручили, «Франсфутбол». Приехал представитель, вручил и все. Без пафоса, без ничего. Ну, присутствовало 100 тысяч на стадионе, это понятно. Тем более, мой мячик отличается, он такой маленький. Сейчас более такой солидный, там, сделанный. Насколько я знаю, он там стоит примерно 12 тысяч евро. За більш ніж півстолітню історію золотий м'яч набирав ваги як у прямому, так і в переносному сенсі. Спочатку для його здобуття вистачало індивідуальних успіхів. В часи Блохіна цього вже було замало. Щоб потрапити на перші шпальти газет, потрібно було вигравати командні титули. У 75-му його команда виграла все можливе. А прізвище київського нападника стояло першим у всіх можливих рейтингах. Рівних йому не було. Найкращого футболіста Європи визначають журналісти. У них навіть сумніву не було, кому віддати золотий м'яч. Він набрав більше голосів, ніж його головні конкуренти вкупі. За спиною залишилася вся європейська еліта. Вдома його любили завжди. А після золотого м'яча піти на стадіон подивитися на найкращого футболіста континенту стало обов'язком. Навіть завжди стриманий тренер дозволяв собі емоції. Людська любов була безмежною. На плечі молодого хлопця лягла така слава, яку в країні не мав ніхто. Деколи витримати її було важко. Тоді доводилося ховатися лише у колі найрідніших людей. Я міняв в місяць по 3-4 номера телефону, засекречив, все одно дзвонили. Ми практично 75-й рік, я вам можу сказати, з 360 днів, ну 320 точно були в роз'їздах і на зборах. Второе, а де познайомитися? Ну где? Ну выйти на кричать и кричать, ау, Блохин, я здесь, я звезда. Ну как-то сейчас, наверное, немножко проще. Все-таки клубы появились, и рестораны хорошие. Тогда же в Киеве было 4 ресторана, которые зайти просто невозможно было по одной простой причине, потом Лобановскому докладывали. Поэтому внимание я ощущал, да, хотелось, молодое, ребята, здоровые, но это вполне естественно. Нас, когда отпускали со сбора, нам хотелось перевернуть весь Киев за один день, потому что у нас был один день выходной. Кому-то удавалось, кому-то не удавалось. Но это вполне нормально. Чем больше запрещаешь, тем этот плод слаще, наверное.
У кар'єрі Шевченка червоного світла було набагато менше. Він мчав вперед зі швидкістю дорогого автомобіля і на своєму шляху збирав все, що йому належить. До нього футболісти заробляли на життя лише своєю грою. Він – це вже прибуткове капіталовкладення. Свого роду підприємство, фабрика. 25 мільйонів доларів – ціна на використання його футбольних якостей. Не набагато менше використання його обличчя. Він став першим нашим футболістом, рекламні контракти якого стають серйозною статтею прибутків. Світові бренди б'ються за те, щоб його прізвище асоціювалося саме з ними. Гонорари сягають суми з 6 нулями в умовних одиницях. Все, що стосується найкращого футболіста Європи, стає золотим. Тридцять років тому володар золотого м'яча міг про таке лише мріяти. Олег Блохін. Цілеспрямований, як промінь лазера, тричі кращий в країні, найкращий в Європі. Володар золотого таланту і золотого м'яча. Це були, во-первых, різні країни. Тому що і Біланов, і Блохін, вони отримали золотий м'яч в статусі ігроків збірної СССР і в статусі гражданина в СССР. Поэтому в то время, кроме того, что ты становился мастером, заслуженным мастером спорта, там, может быть, какие-то еще там правительственные награды были? Ну, мы были при внутренних войсках, при МВД, мы получали там как офицеры, кто старший офицер, там капитан больше, там за выслугу и все остальное. А все остальное ничего не поменялось. Я ни копейки денег за золотой мяч не получил. Все говорили, что я получал за забитые голы. Если бы я получал за забитые голы, наверное, я бы уже был миллиардером, если так взять. А золотой мяч – это просто награда, и все. Никто ничего не платит. Ни Франсфутбол, ни УЕФА, ни ФИФА, ни Динамо, ничего. Так это вот. То, что писали в газетах, что там он получил там что-то по 300 тысяч, там по 200 тысяч за это за, мяч, за эти мячи ничего не дают, чтобы знали. Это я полной ответственность совсем говорю об этом. Пусть никто ничего не придумывает. Во-первых, он бесценный, да? Как можно за это что-то давать еще? Я не знаю. Уже достаточно того, что ты его получил. Золотой мяч не изменил ни материально, ни как-то мою жизнь. Золотой мяч – это признание, всемирное признание футболиста, который в один год становится, его признают как лучшим футболистом Европы. Ну что ж, давайте посмотрим. Это всегда интересно. Надо, чтобы лучший футболист Европы забил сегодня гол. Удар по воротам, гол! Еще удар, мяч влетает в ворота. Понервничал лучший футболист Европы, ждал, вернее, волновался, наверное. Зрители довольны. Фейерверки супроводжують його життя. Перші люди країни залюбки ділять з ним увагу. Всі мріють постояти поруч з найкращим футболістом Європи. Йому раді всюди, а особливо тут. Чекають завжди із надією. Він мріє побудувати дитячу лікарню майбутнього. Бути уважним стає обов'язком найкращого футболіста Європи. Він теж це розуміє. Школа, де починалося його свідоме життя. Зустрічають хлібом та сіллю. Він теж приїхав з подарунками. Новесенький комп'ютерний клас. Його школа може ним пишатися. Він справжня легенда, яка навіть зараз збирає стадіони, і до якої в гості приїжджають світові зірки. А те, що вони бешкетують, ну тепер це вже їм дозволено. Вони ж найкращі. Колись доля подарувала їм свою ласку. Мы были обласканы, ну как обласканы, тогда по тем временам, ну могли дать квартиру мне в очереди или машину, Волгу, все. Все остальное, ну может холодильник без очереди, я не знаю, ну
мебель на базу. Нас там возили румынскую или югославскую, можно было купить то, что не было, допустим, в магазинах. Все. У нас такого не было раньше, что мы пришли и давай просить все. Приходили, зарабатывали, заслужил, получи. Прошло 2 года, я подошел, говорю, у меня семья, Валерий, если можно, вот квартира там-то, там-то, на Тургеневской, можно получить? Он говорит, да не, Игорь, это очень сложно, это практически невозможно. Валерий Васильевич, пойдите посмотрите мою квартиру. Я говорю, мне вручили, говорю, золотой мяч, а у меня 2-комнатная квартира, говорю, там все течет, уже, ну, последний этаж, говорю, ну как-то надо, ребенок, говорю, ну, такой, смотрю, чуть-чуть такая ухмелка. Говорю, ну ладно, давай мы с тобой договоримся. Говорит, если, говорит, забьешь 2 мяча Рапиду в Вене, говорит, получишь квартиру. Но учти, если не забьешь, не получишь, он сказал. Я говорю, хорошо, все. Ну и так получилось, что вы сами, наверное, этот матч видели, и я забил, причем один из них просто, наверное, либо судьба, либо что, потому что я бы, ну, сумасшедший просто гол. Довольный, все, захожу к нему, говорю, Васильевич, ну я как бы выполнил вашу просьбу, все. Он говорит, Игорь, ну я пошутил, говорит, вообще-то. Ну, он вообще-то меня знает, что я такой товарищ не только на поле взрывной, а еще и так. Я говорю, а, вы пошутили, говорю, Валерий Васильевич, вот сейчас моя жена на улице, говорю, с ребенком стоит. Вы сейчас, она сюда зайдет, вы с ней поговорите, а я поехал в Одессу, говорю. И выхожу, и этой дверью, бабах, и пошел. Говорю, ну, вас с вашим футболом, говорю, надоело мне все это. Тут он вылетает, а стой, говорит, задолбал ты, говорит, иди уже, говорит, получай свою квартиру. До свого 3-го золотого м'яча Лобановський не дожив. Але вклад зробив неоціненний. Шевченко приїхав до нього подякувати. Лобановський, напевно, цій зустрічі зрадів би. Можливо, нагородив би його скупим компліментом. Хоча, скоріш за все, його емоції були б, як завжди, стриманими. Цей тренер зробив з нього форварда, про якого мріяла уся Європа. З попередниками було так само. Лобановський виховав 3 найкращих футболістів Європи. І єдиний, у кого від 1-го до 3-го пройшло майже 30 років, кілька поколінь. У руках цього малюка теж м'яч. Не золотий, простий. Можливо, поки що. Адже кожен з них бачить своє відображення на золотому м'ячі. Колись малий Шевченко з такими ж очима стояв в ескорті легендарних динамівців. Він теж мріяв, що коли-небудь ця масивна куля на клаптику граніту стане його власністю. І цей час настав. Тепер на них вже дивляться по-іншому. Кто-то завидовал, а кто-то воспринимал это вполне нормально. Это нормальное чувство, потому что не каждый достоин, не каждому дано попасть на Олимп. Это вполне нормальное состояние коллектива. Я сейчас понимаю это как тренер. Почему? Потому что ну, 25 человек там, или 20 даже, это разношерстное, можно так сказать, состояние людей. В принципе, я не обращал внимания, как кто воспримет. Наверное, правильно сказать так. То есть это для меня это была радость. Тем людям, которые действительно помогли мне в плане, потому что еще раз, мы сегодня говорим там, о Олимпе футбола, да, я достиг его, я выиграл титулы с командой, выиграл Лигу чемпионов, кубки, еще одно признание – это золотой мяч. То есть я понимаю обстоятельства человеческие, все остальное. И если есть чисто спортивная такая белая зависть, то это, в принципе, это нормальная вещь. Но, к сожалению, люди могут думать совсем по-другому. Заздрощів вистачало. Кожен вважав своїм обов'язком знайти зернину в оці. Одному постійно докоряли зірковою хворобою. Не могли пробачити складний характер. Ганили за найменшу прикрість за межами поля. Залазили до ліжка. Спочатку обсмоктували деталі подружнього життя зіркового радянського дуету, а потім довго обговорювали розлучення. Затаврували зрадником, коли виїхав за кордон. Іншому завжди лізли до кишені. Дратівливо вираховували його статки. Заздрили можливостям та всесвітній славі. Вклинювалися в особисте життя. Сварили за дружину американку, піддавали сумніву щирість почуттів, пророкували нетривалість шлюбу, охрестили космополітом, закидали захоплення гламуром,
не вірили у безкорисливість дружби з найзаможнішими людьми планети. Третього називали легкоатлетом. Постійно применшували заслуги, обірвали кар'єру, приплели його прізвище до чужої історії, а потім роздмухали до неможливих обсягів. Лаяли за розтринькування власних коштів на розвиток чужого футболу, зате не дали розвивати свій. Ображалися на замкнутість. Я іноді не люблю розмовляти з пресою, чому? Тому що я хочеться, щоб ти віддаєш душу, коли ти садишся з чоловіком, розмовляєш, і хочеш сказати всю правду, яка є, навіть, може бути, та, яку не завжди треба і говорити. Ну, я взагалі-то сторонник менше розмовляти з журналістами, тому що ті приключення, які там були раніше, вони мене трохи смутили. В плане того, что люди не разговаривают с собой, я беру за границу, там те, которые моменты были, они не разговаривают с собой, они берут у бульварной прессы и все, что это вот, и пишут, понимаете? А потом ты начинаешь как-то оправдываться, и получается, наоборот, еще хуже. Шлях від крісла до трибуни у Верховній Раді майже такий самий, як від роздягальні до футбольного поля. Метрів 20. І він неодноразово долав обидві відстані. Але яке ж різне для нього наповнення цього шматка дороги. На стадіоні він король, у парламенті лише один з багатьох. На полі він був вірний одній команді, у Раді частенько їх міняв. У грі він завжди був щирим, у депутатстві щирість ще нікого до добра не привела. У футболі для нього не було секретів. У політиці він був початківцем. На стадіоні він звик задавати ритм. На трибуні маніпулювали вже ним. Політика – це теж гра, але там футбольні закони не діють. Боротьба за власть. Це перше. Второе, я увидел, наверное, что многие даже не думают о процветании Украины. Третье – это прийти, получить неприкосновенность и значок. Четвертое – это отстаивание своих лоббирования, своих бизнес-интересов. И пятое – это пиар. Для меня это было неинтересно. Мне неприкосновенность не нужна. Пиар мне тоже не нужен был, поэтому лоббировать какие-то интересы у меня бизнеса нет. Поэтому все то, что я назвал, те все факторы, практически мне они не нужны. И я понял, что это не мое. Все, кто и не приходят, все одно и то же. Ничего не меняется, а все только кричат, орут. Мы победим, мы лучшие, мы здесь все наладим. И ничего пока не налаживается. А уже вроде и богатые люди, вроде уже и... Не знаю, ну, миллионеры и все, да. А хотелось бы, чтобы они больше думали о народе, и чтобы их слова не расходились с делом. А вот эти вот драки, это стыдно даже смотреть. Я даже не смотрю, выключаю, потому что просто стыдно за них, когда они дерутся в Верховной Раде. Народ их поставил, а они, как, я не знаю, как мальчишки дерутся за каждую. Восени 2004-го політична бійка досягла свого піку. На вулиці вийшов народ. Від загальної помаранчевості рябило в очах. У той час люди продовжували ходити на футбол, але здебільшого для декларування особистих політичних поглядів сама гра відійшла на задній план, і наші перемоги теж. Ющенко – чемпіон! Тоді у людей був лише один кумир. До футболу він не мав жодного відношення. І мало кого тоді хвилювало, що наша країна стала першою у Східній Європі, яка виховала трьох найкращих футболістів Європи. Эти события совпадали с революцией, которая проходила в то время. У людей занятость такая была очень большая, все эти политические проблемы. Поэтому, когда я сюда приехал, я, в принципе, не знал, какой сценарий будет. У меня не так было много времени, и я приехал практически на один день, потому что график был очень загружен. И моим долгом было это пойти на могилу, к памятнику Валерия Васильевича. Потому что это человек, который...
сделал очень большое в моей судьбе футбольной. Он, знает, сделал большое дело. Поэтому приехать и отдать должное этому человеку, это было очень важно для меня. Можливо, Лобановський не хотів відпускати Шевченка з «Динамо». І, напевно, якщо б настояв на своєму, Андрій нікуди б не поїхав. Але мудрий тренер розумів, що форвард дозрів до нових висот. І лише після благословення Лобановського він поїхав до Мілану. До Італії Шевченко приїхав з величезними авансами. Один з найдорожчих футболістів світу. У Мілані він мав стати найкращим. Чекали його там з осторогою. Ще до нього приїздили до Італії з України. На них теж покладалися надії, а закінчувалося все грандіозним пшиком. Зате у нього все вийшло. Він став першим з наших, хто став для них божеством. Блохіна найбільше люблять вдома. Тут з ним ніхто зрівнятися не може. Він виїхав за кордон вже на схилі кар'єри, і чогось надзвичайного від нього там вже не чекали. Біланов найбільш закритий. Це тягнеться ще з гравецької кар'єри. Тому й знають його найменше. Популярність Шевченка стає заобріною. Він найкращий гравець елітного європейського клубу. Для більшості його прізвище взагалі стає синонімом успіхів італійського Мілану. Біла футболка з 4 літерами на грудях. Саме по цій формі найбільше пам'ятають радянську ракету. Пам'ятають люди середнього покоління, для яких сучасна хроніка була теперішня. Блохіна дуже шанує і молоде покоління. Любить, поважає, але вже більше за тренерські перемоги. Сімку у Мілані Шевченко вибрав випадково. І зробив цей номер для цього клубу знаковим. Його обожнювали, ним захоплювалися. І взагалі так, як його любили там, більше ніде його так не любили. Можливо, навіть вдома. Шевченко давно вже мегазірка. Його футболки можна зустріти по всьому світу. Причому і динамівські, і міланські. Та все ж таки популярність – штука тимчасова. Тобою готові захоплюватися лише тоді, коли ти робиш щось краще за інших. Але час іде. Твої перемоги стають історією. І ще вчора саме тобі не давали проходу, а вже сьогодні готові зіштовхнути з шляху, яким крокує нова легенда. Колосальна дисципліна і колосальне уваження к старшим. Того, що зараз нет. Чому? Я грав в основному составі, але тоді і м'ячі носив в самоліт або в автобус, і форму допомагав носити. Це було порядки речей. На ветеранів ми смотрели на Хмельницького, там, я не знаю, Соснихіна, Турянчика, Мунтяна, як на богов. От я пам'ятаю, пацаном пройшов, ну, як недостижимое щось. Где-то там, далеко. Если бы тогда кто-нибудь сказал, что ты футбольная звезда, ну, наверное, его как шляпку гвоздя забили в стенку. Потому что, ну, как это, член партии, тут и даже комсомол, но тут такая система работала, что ты не мог просто сказать, я звезда. Нет, ты должен быть, вот, благодаря коллективу ты победил. Опять же, это не индивидуальная премия. В принципе, это индивидуальная премия, но эта премия дается одному игроку, но зависит очень многое от команды. В первую очередь я благодарен ребятам, теми, с которыми я играл, потому что если бы не они, я бы не состоялся. Без спасов Александра Заварова, Васи Раца, без той работы сумасшедшей, как можно сказать, Паши Яковенко, в средней линии, где он сжирал просто все поле, ну, я был в шоке просто. Я говорю, у меня такое впечатление казалось, что у него двойное сердце. Без защитной линии нашей, Толика Демьяненко, который подключался прямо, как, я не знаю, как второй, третий был нападающий у нас, наверное.
Олега Кузнецова, Володя Бессонова, Андрея Баля, Сережа Болтача, Витя Чанова. То есть я был уверен в этом коллективе, и каждый из ребят был достоин этого мяча в то время, когда на таком уровне играли, все обыгрывали всех, и рвали просто, и гремели, и команда 2000 года, и что она там только не вытворяет. У вересні 2010-го зіркова команда зібралася у повному складі. Обнімалися, цілувалися, почували себе невимушено. Було помітно, що такою компанією давно не зустрічалися. Всі поважнішали, посправнішали. Тепер вони бачаться лише по дуже великих святах. Цього разу привід був вкрай серйозний. Піввіковий ювілей святкував найкращий футболіст Європи 86-го року. Він приїхав одним з останніх, відразу ж потрапив до теплих обійм колишніх партнерів, а потім пішов шукати нові таланти серед учнів динамівської школи. А хто саме жорсткий? Хто саме технічний? А хто із вас заварений? Я! А Блохін є? Да, звісно! Звичайно ж, Блохін є. Він поруч. Як і тоді, коли допомагав йому виграти золотий м'яч у 86-му. Чверть віку тому Біланов приїхав з рідної Одеси до Києва. Вдруге. Бо перший раз він злякався і втік додому. Повернули. Тоді ніхто навіть уявити собі не міг, що цей хлопчина зможе претендувати на світову славу. Що його боятиметься вся Європа. А він це зробив. І тому тепер його ювілей – це не особиста справа сім'ї, а подія, яку святкує уся країна. Так само кілька років тому у цьому ж залі вітали найкращого футболіста 75-го року. На той час він вже давно жив за межами країни. Повертатися ще не збирався. Але це не завадило зібрати повний зал шанувальників, влаштувати розкішне свято. Жоден з їх партнерів такої національної уваги не мав. Вони ж надбання республіки. Зачем тебе до это, до то, и везде хвалили, и везде это. И вдруг наступил спад, который, естественно, мог произойти. Независимо от золотого мяча или не золотого, у спортсмена уже бывает такое. Но немножко крыша поехала. Я чувствовал себя по игре даже звездой. Чувствовал, что я расту прямо, расту на глазах. Тут же взять Мексику, тут же Европу. И Вася раз голевой пас отдал, и Протасову Олегу. То есть... Я чувствовал себя, что я расту. Я никогда не думал о том, что буду я звездой или нет. В возрасте где-то 14-15 лет я просто почувствовал то, что я могу играть в футбол лучше, чем кто-то другой. То есть у меня была во мне уверенность такая. Я делал это с большой радостью, с большим удовлетворением. Сейчас звезда, ну это как-то уже какой-то ярлык, понимаешь, звезда. Ну, я не знаю. Наверное, все-таки в этом современном футболе не так много звезд. Тем более для меня звезда – это тот человек, который на протяжении 5-6 лет показывает стабильную игру. Не один год, а вот на протяжении какого-то вот времени. Почему? Потому что тогда это так, комета взлетел и сгорел. Монако. Сюди комет не запрошують. Тут зірки запалюють навічно. Біланова запросили. Ще й посадили в один ряд з особами королівської крові. Це значить, що він далеко не комета. Такої уваги журналістів у нього не було вже багато років. І знову всіх цікавлять його ноги. Ноги, які свого часу були найпруткішими в світі.
і за які його у всьому світі називали ракетою. Саме таким його пам'ятають і ці два королі. Один справжній, інший футбольний. Писати свою футбольну історію йому довелося у завжди складний час політичних змін. Можливо, через це вона й не вийшла довгою. Зате була яскравою. І тому в оточенні футбольних суперзірок він не виглядає білою вороною. С 9 лет, когда я играл, я всегда мечтал, потому что у меня было на кого равняться. Блохин, Биланов — это люди, которые выигрывали этот мяч. И когда я играл в детстве, это была мечта. Это выражение, это осуществление мечты, можно сказать. Маленького мальчика, который приходил на стадион, пинал мяч в школе 216 на Оболоне и мечтал о том, что он когда-нибудь сможет выиграть золотой мяч и Лигу чемпионов или кубок какой-то, играть там в основном составе киевского «Динамо». И со временем, когда я начал ездить в Европу, я понял, что есть еще другие страны, в которых, наверное, будет интереснее поиграть в футбол, такая как Италия, как Англия, как Испания, попробовать себя на более там интересном уровне, на более серьезном. Таких книг у него безліч. Майже всі він привозив додому, потішити рідних вболівальників ще одною цяцькою. Він перший з українців, хто залишив свій відбиток на алеї футбольних зірок у Монако. Пізніше це зробили і Блохин з Білановим. Примірити на себе славу найкращого футболіста Європи вважають за потребу майже всі перехожі. Можливо, деяким здається, що співпадіння розміру ноги наближає їх до касти вибраних. От і цей хлопчина вирішив приміритися до золотих ніг. Не підійшли. Не біда. Поруч ноги інших футбольних супергероїв. Можливо, слід примірити себе до Марадони? Я говорю, ми були закриті. Наш чемпіонат не показувався. За нами слідили тільки, якщо «Динамо» грала в якихось кубках, там, за збірною. Ну, це отривочне було таке, якесь видіння. І тому навіть предположити, що ми могли виграти золотий м'яч, або вперше виграти там кубок кубків, или суперкубок. Ну, никто не думал, мы приехали в Баварию, кто мог представить, там играло 6 или 7 чемпионов мира, и вдруг приехал какой-то «Динамо» Киев, плюс у нас там половина состава больных, и вдруг мы обыграем Баварию во главе с Бекенбауэром. Даже представить такого не было. Я помню, что пацаном, ну, мне 22 года было, я зашнуровывал бутсы, и у меня руки дрожали. Усі свої державні нагороди Олег Блохин отримав вже у роки незалежності. Радянська система не передбачала індивідуалізації перемог. Все досягалося колективною працею. Які ж тут можуть бути особисті нагороди? У наші часи влада стала ближчою до них. Вона завжди загравала з ними, грілася біля їхньої слави. Вони для неї стали важливішими, ніж вона для них. Набор медалей всіх. Наших київських, вот, во главі з архістратігами. Ні, такого немає. Да? Шевченко став першим футболістом, якого залюбки приймали перші особи країни. Вони любили, коли він привозив додому різні сувеніри. Не футболку, а, приміром, Кубок чемпіонів чи Суперкубок Європи. Присвоєно звання «Почесний громадянин міста Києва». У наші часи після кожної перемоги вони отримували свої нагороди у високих кабінетах. На всіх рівнях. Всюди їм були раді. Подержатися можна? Звісно. Ух ти, так вона вже була здорова. Скільки ж тут кілограм? Золотий м'яч Шевченка став справжнім подвигом. Мене виділила влада, вона мені дала можливість стати героєм України. Це ще одне значиме. В цьому ж році було для мене значима дата, тому що стати героєм України – це велика честь і гордість для мене. Давайте возьмем в корень. У нас сейчас герои Украины, непонятно кому и чего дают. Да?
Исходя из этого, поэтому правильно или неправильно, это не мне рассуждать. Допустим, Шевченко заслужил, я считаю. Своей игрой, своей отдачей, да, там, выиграл, сделал, я считаю, да. А есть награда, как Герой Украины. Человек еще ничего, его никто не знает, ему дают Герой Украины. Ну, мне, конечно, извините, это же неправильно. Герой Украины – это есть Герой Украины. И президент страны, и бывший, и нынешний адекватно понимали значимость этого золотого мяча не только как признание там, Шевченко в спорте, но и в то же время это как бы немножко признание Украины в мире. Для меня, в принципе, звание. Такой роли, вот мне говорили, что за чемпионат мира надо было тебе дать там Герой Украины. Я говорю, ну не дали. Я говорю, здесь что-то. Я знаю, что как тренер сделал то, что я сделал для народа. Я знаю, что мне рассказывали, что народ ходил по улицам. И было такое объединение, что после Майдана, наверное, впервые народ объединился, и было все равно Восток или Запад. И все ходили, радовались за это. Вот это объединение народ. А буду я Героем Украины или не буду Героем Украины? Я сделал то, что я сделал. Вот это самое главное. Это оценка народа. Оцінка народу була найвищою. Люди на Майдані стояли за нього. Хоча, верніше, все-таки буде за них. Для молодшого це було вперше, для старшого – звично. Вони тішилися. Велику справу зробили для країни. Їх прізвище лунали того вечора над Майданом. За 2 роки до цього ніхто не вірив, що буде саме так. Всі говорили, не живуть вони в одній команді. Блохін багато разів говорив Шевченку: «Золотий м'яч отримаєш, якщо будеш добре грати за збірну». Він послухав і виграв. Потім команда з тренером Блохіним та капітаном Шевченком вперше пробилася на чемпіонат світу. Там увійшла до 8 найкращих. 3 роки вони йшли разом. І постійно тільки вгору. Мне все говорят, если бы ты играл, бы сейчас зарабатывал миллионы, может, миллиарды, да? Ну и что? Деньги можно потерять, пропить, прогулять, я не знаю, и с собой не унесешь их. А то, что вот я оставил в истории футбола, вот это самое ценное. Это уже не вычеркнешь, это уже будет, наверное, и моим детям, и поколением болельщиков, наверное. Это, вот это самое ценное. Жизнь, она такая, как она есть. Почему? Потому что если бы да кабы можно было бы что-то менять, наверное, она была бы неинтересна. Она есть со своими поворотами в жизни, падениями, взлетами, а может гладкая быть. Поэтому жизнь она такая, как я ничего бы не хотел поменять. Да, может быть, жалко, что не удалось сыграть, вот играл Динамо Киев, и нельзя было тогда переходить в какую-то команду, может, в Реале поиграть, где-то вот, да, за рубежом. Вот это мне не удалось. То есть я сделал все для киевского «Динамо», но не удалось вот поиграть, попробовать себя на том уровне. 20 років кар'єри він віддав київському «Динамо». Його 3 голи у ворота Баварії дозволили привезти додому суперкубок Європи. Пройшло багато років, але повторити це досягнення так нікому і не вдалося. Тоді на його одного усю команду готові було розтягти європейські клуби. Вперше на них звернули увагу за кілька місяців до цього. Тоді у Базелі вони стали першою радянською командою, яка виграла Єврокубок. Думати про можливість виїзду за кордон у 70-х прирівнювалося до злочину. Через 11 років наші знову виграли цей трофей. Блохін був єдиним, хто залишився з попереднього складу. Але головною зіркою вже був Біланов. Цьому поколінню пощастило більше. Майже всі вони пограли за кордоном, але на схилі кар'єри і у другосортних клубах.
З «Динамо» в Європі Шевченко нічого не виграв. Зате у розквіті кар'єри поїхав до Мілану. Там він все надолужив. І Кубок чемпіонів, і Суперкубок. В оточенні світових зірок він став найкращим. Але найголовніше інше. Він дуже швидко став там своїм. Італійською він говорить краще, ніж українською. Дружина у нього американка. Родина більшу частину часу живе у Лондоні. Закінчувати кар'єру він приїхав додому. От така от географія. Де буде мені на сьогоднішній момент удобно, де буде удобно моїй сім'ї, моїм дітям, там я і буду жити. Тобто я не прив'язаний ні к одній країні. Наверное, долгое время я отсутствовал от Украины. Это моя родина, она останется всегда моей родиной. А где я буду жить, мне тяжело об этом говорить, потому что на сегодняшний момент я вернулся в Украину продлить свою карьеру. Поэтому сейчас я буду жить здесь. Когда я закончу карьеру, я не знаю, какое у меня будет будущее. Я лично с этой стороны уезжать не хочу. Это вам точно. Я здесь родился, вырос, и мне Киев очень нравится. Хотя есть и другие города, мне и Москва понравилась своими пробками, там Париж нравится, допустим, или Монако, это уже другой вопрос. Но я хочу, чтобы мои дети росли здесь. Отправить их за границу учиться и выехать за границу нет вопросов, да? То есть я могу себе это позволить. Поэтому я хочу, чтобы у нас была нормальная цивилизованная страна. Чтобы люди выходили и действительно отвечали за свои слова, а не популизмом занимались. Восени 2007 року «Динамо» виповнилося 80 років. Святкували пишно. Протягом тижня двічі киян тішили італійські зірки. І двічі разом на поле виходили три наші володарі золотого м'яча. Перед початком товариського матчу «Динамо-Мілан» кожен з них зробив лише символічний удар по м'ячу. Зате вже проти італійських співаків та музикантів усі троє з'явилися на полі, щоб взяти участь у грі. Грі благодійні, товариські, веселі. Головне інше. Можливо, що такого більше ніколи не буде. Аби Блохін, Біланов та Шевченко грали в одній команді і дарували своєю грою радість іншим. Зупиняє Паго Андрія Шевченка, той не здається, відбирає м'яч, грає праворуч, Олег Блохін. Під ліву ногу і передача. Дивіться, який пас на Андрія Шевченка. 2-0. Олег Володимирович Блохін віддав зараз суперпас на Шевченка. Після цього Шевченко забив ще раз. Але у цьому матчі він переважно допомагав забивати іншим. Його перевершив Біланов. Найкращий футболіст Європи 86-го року забив три м'ячі. Наші виграли. Та принципового значення це не мало. Принциповість полягає у тому, що коли вони виходять на футбольне поле, від них завжди чекають свята. І вони це свято дарують. Так как играет наша сейчас молодежь, сейчас бы играл бы, поверьте мне. Тогда играли персонально, как собаки. Да, вот прицепились к тебе, к нападающим, и он бегает, надо от него отрываться, как сумасшедший. Плюс защитник задний страховал. Сейчас играют в линию, сейчас курорт. Я смотрю на этих нападающих наших, я поражаюсь. Они какие-то как статисты. Они поворачиваются спиной к воротам, и все. Ну что это за футбол? Вы видели такой когда-то в нашем киевском «Динамо» футбол? Скоростной, быстрый, мобильный, прессинг, жесткость. Все было. Выходили на поле, вот такие глаза, ну, я имею в виду с холодной головой, да, но глаза были, глаза горели.
Ну где сейчас команды так играют? Объясните мне. Где эти проходы великолепные, как наш Ваня Еремчук делал, где как Вася Рац делал, проходил, да? Где эти финты, которые делал Саша Заваров? Где эти рывки, где мы делали с Олегом Блохиным эти скрещивания, которые должны быть в усы, должны врываться на подачи? Вот за этим люди соскучились, болельщики. Я их прекрасно понимаю. Этого нету сейчас. Сейчас же у нас такая полировка идет. Вот это ходит по полю, развернулся, повернулся, отдал, пошел, ну, еще покурил бы, съел бы еще, выпил бы там еще что-то, не знаю. У житті було все – слава, гроші, жінки. Але найголовнішим був футбол. На трьох вони забили більше, ніж півтисячі м'ячів. Голи були різні – красиві та неоковирні, вирішальні та чергові, трудові та випадкові. Але це були голи, які робили щасливими їх, а з ними – і всіх нас. Цими голами вони заслужили безмежну любов народу. Кожен з них став героєм своєї епохи. Ми любимо їх найбільше. Футболістів, які забивають м'ячі, нападаючих. Блохін та Біланов – це історія. Шевченко – наше сьогодення. І об'єднує їх те, що свого часу вони були найкращими футболістами Європи.